Це має бути діалог, а не допит. Спілкуйтесь вже. Не будуйте очікувань, розуміння, повага і конкретно вам терпіння. Топ-5 порад керівнику, до якого в підрозділ повертається ветеран. Перша порада. Спілкуйтесь вже. Навіть якщо ви раніше не спілкувались, якщо ваш колега ще служить, чи вже повернувся, але перебуває на реабілітації, можливо, після поранення, чи взяв відпустку і відпочиває, переключається між однією реальністю та іншою. Спробуйте почати спілкуватись, якщо ви того не робили раніше. Тоді питання стосовно того, як допомогти адаптуватись ветерану в колективі, автоматично відпаде. Друга порада. Якщо з ветераном спілкуватись не вдається, так може статись, стосунки не ті, чи були конфлікти раніше, чи чомусь внутрішні причини заважають вам спілкуватися зараз з ветераном, спробуйте спілкуватися або з родиною ветерана, запитати, що він, як він, в якому стані, які в нього потреби, або з тими співробітниками, які підтримують з ним зв'язок. Повірте мені, ваша людина про це дізнається, і це теж буде на руку вашому контакту. Третя порада. Будь ласка, коли вже ветеран повернувся, але ще не виходить на роботу, зв'яжіться з ним. Зустріньтесь онлайн чи офлайн, зателефонуйте, проведіть невелику зустріч, на якій ви обговорите його бачення, що він хоче робити, які в нього потреби, як би вам покращити взаємодію з ним, якого ресурсу він потребує і так далі. І своє бачення, як ви його плануєте залучати, яка в нього буде посада, та ж сама, з якої він пішов, чи інша, який функціонал, що змінилося в компанії і тому подібні речі. Пам'ятайте, що це має бути діалог, а не допит, де говорить тільки він, а ви запитуєте, або монолог, де говорите тільки ви. Четверта порада. Будь ласка, прокомунікуйте зі своєю командою. Щодо вас, через певний час, вкажіть, який час, зазвичай ви це знаєте, повернеться ваш колега. Поговоріть про їхні хвилювання, про їхні страхи, про їхні очікування. Домовтесь, як ви зустрінете ветерана. І в цей перший день, коли він прийде до вас на роботу, вийде вже офіційно чи на зміну, можливо, не слід зразу починати з такого суперділового спілкування, робити нараду і вирішувати зразу ділові якісь питання. Дайте півгодинки, 20 хвилин, 15 хвилин часу для такого, ну, скажімо, святкового, напевно, моменту спілкування досить побутового. Порадійте, що людина прийшла. Знаєте, як з днем народження вітають і там цукерки роздають? Та? Хай це буде таке невеличке свято. Хай людина бачить, що ви її тут чекали. Наступна порада стосується особисто вас, хто є керівником. Вона про те, що не будуйте очікувань стосовно того, що людина, яка служила, зараз повернеться, і будь-які конфлікти, що у вас були раніше, чи будь-які напруження в комунікації, вони нівелювались самим фактом того, що людина пройшла військову службу. Пам'ятайте, будь ласка, що якщо у вас до цього були конфлікти з цим співробітником, з цією людиною, якщо у вас до цього були питання стосовно продуктивності, чесності, відкритості цієї людини, скоріше за все ці питання будуть і залишатися. Про це варто пам'ятати і враховувати при подальшій стратегії задіяння цього ветерана. Наступна порада – дайте, будь ласка, час. Час ветерану для того, щоб він, по-перше, адаптувався до робочих умов, по-друге, перекваліфікувався. Іноді і так буває. А навіть коли він вийшов на ті ж самі функціональні обов'язки, йому все одно треба час для того, щоб згадати це і відновити навички, які були раніше. Тому що рік, півроку, півтора року, хтось більше, відсутності на робочому місці і виконання зовсім інших функціональних обов'язків таки дають про себе знати. Тому, будь ласка, розуміння, повага і конкретно вам терпіння стосовно того, що ветеран може робити певні помилки, навіть там, де він не робив. Пам'ятайте про це.